Міська лікарня «Травмпункт». Тут у чергу до лікаря чекає два десятки пацієнтів. Підскользнувся, впав. Де це трапилось? В дворі, власне, вдома. Там не було посипано? Ні. Платимо великі кошти за квартплату, за обслуговування, а практично не посипають. Оце вчора був дощ, перед цим була голольот трошечки, отак, знаєте, пару від порога, як кажуть, посипали і все. А вчора знову цілий день така слякоть була, на ніч взяв приморозок. І от явний приклад. Люди сьогодні масово йдуть, сказати, я сама йду вже в старшому віці, я не можу прийти. У двох місцях поломана п'яткова кістка. Надаємо першу допомогу, накладаємо гіпсову пов'язочку. Далі треба доробити комп'ютерну томографію, дивитися, чи немає імпресії самого перелома. І після комп'ютерної томографії визначається далі подальший, скажімо так, хід лікування, чи оперативне втручання, чи можна буде обійтися гіпсовою імобілізацією. А це двір будинку по Київській 11, де переламав п'ятку, послизнувшись біля під'їзду, Олег Павлюк. Ми розмовляємо з мешканкою будинку, пані Тетяною. Назвати прізвище жінка не захотіла. Вона нарікає на роботу двірника. Він не посипає. Біля свого під'їзду як убере і все. А тут, як коли йому здумається, тоді він і зробить. Оце були збори, то тоді перед зборами був посипав, а так як було мокро, потім підмерзло і весь лід був під ногами. Цей будинок обслуговує ОСББ, яким керує Наталія Воловодик. Телефоном вона пояснює. Впливати на погодні умови і фактори, коли замерзло вночі і на ранок, можливо, десь вони йшли, ну, можливо, таке. Цього ж ніхто не вистраховано. Ну, добре, скажу двірнику, хай частіше більше звертає увагу. Як пояснив начальник МІСШЕУ Віктор Климук, відповідають за стан тротуарів поблизу магазинів, барів, кафе і ресторанів їхні власники. За двори у багатоквартирних будинках відповідають ДЖЕКи та ОСББ. А ось за пішохідною зоною біля приміщень загального користування мають слідкувати працівники ШЕУ. При цьому травмовані пішоходи можуть розраховувати на відшкодування. Потрібно зафіксувати те, що саме на цьому місці особа зазнала відповідного пошкодження, краще викликати на це місце, не самому їхати в лікарню, а на це місце викликати швидку, відповідно ще патрульну поліцію, яка може скласти відповідний протокол. Можливо, особа зможе позиватись до міста з питання відшкодування витрат на лікування. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне.